Ром. А там буде таке? Яке? Що? Ну, типу, ми з тобою команда, а з хлопцями, от вони зараз поїдуть, та й не побачиш. Ми поїдемо на кріслі. Ну, я буду старатися відгадувати всі слова. Тут якраз на вас найбільша відповідальність. Як ви постараєтесь пояснити? Ну, я ж не дурак, блядь. Ні, да. Костянчик, я бачу якийсь дискомфорт. Так, але в кожного буде на пояснення одна хвилина. Одна хвилина. А де це взагалі? Ти секундомір. О, все, є, секундомір. І першим, ну, хто готовий бути першим? Давайте хто? Хай Костя? Костя. Давай Костя. Костя, звісно. Костя. Костя, ось твої слова. Щас би тренажер, да, я Костя? Я запускаю таймер. Я би взбив в пізе. Костя, ти готовий? Я запускаю таймер. А взагалі смішна склейка потім на випуску тренажер і потім... Класний тік-ток. Погнали. Старт. Людина, яка охороняє біля дверей. Охоронець, security. А от після 99 йде... 100. І от він? 100 security. Та, блядь. 100... морд. 100 морта. Ну, в магазині стоїть такий, ти вкрав в ножиці. Охоронець? Ні, вночі магазин закрився, він спить, дивиться охоронці. Маленький телевізор. 100... Та йди ти в сраку. Я, в принципі, людина не глупа, а я... Ну, інше. Магазин закрився. Так. І він там ночує, щоб ніхто нічого не вкрав. Сторож! Да, блядь! От, коли бачиш красиву дівчину, відчуваєш... Збудження. О, хорош. Вихідні англійською. Вікенд. Так можна? О, я п'ю каву, але у Львові і вийобуюсь. Це в нас що? Ну, це не чашка, це... Філіжанка. Ага.